Наш інформаційний випуск триває, тож далі дізнаєтеся ще й про таке. Без права вибору третій день поспіль сусідня Польща окутана протестами. Зберегти природу у Франції розробили концепцію екологічного катамарану. Та мистецтво, яке лікує, яку добірку графічних ілюстрацій розробила медсестра дитячої інтенсивної терапії. Середній Схід потерпає від антикарантинних протестів. Вулиці Лівану переповнилися людьми, які вийшли відстояти свої права. Їх головною метою є скасування жорсткого карантину, що забороняє місцевим виходити навіть за продуктами. Сутички із силовиками призвели до чисельних поранень громадян. Детальніше про те, що наразі відбувається у Лівані, дивіться у сюжеті. Перекриті дороги, підпалені контейнери та сльозоточивий газ – все це реалії Триполі, другого за величиною міста у Лівані. Натовпи людей вийшли на вулицю, щоб скасувати жорсткий карантин. Я стою тут серед бідних та голодних людей, серед тих, хто не може знайти собі кусочок хліба, щоб поїсти. Наразі у Лівані введений надзвичайний стан та цілодобова комендантська година. Влада заборонила виходити з дому навіть за продуктами. Єдині, хто можуть пересуватись містом – медики та журналісти. Такі обмеження – наслідок зростання хворих на COVID-19. Карантин розпочався 14 січня і мав тривати до 25 числа, однак влада продовжила локдаун до 8 лютого. Локдаун важливий, втім, що можуть зробити люди? Коли тільки випадає нагода, вони намагаються вийти на вулицю і попрацювати кілька годин, щоб заробити собі на життя. Протести набирають обертів. Групи людей перекривають дороги, закидують урядові будівлі пляшками із запалювальною сумішю та камінням. Вони також намагаються проникнути до мерії. У відповідь силовики застосовують сльозогінний газ та водомети. Під час сутичок було поранено десятки людей. Уряд корумпований. Новорічні вечірки були дозволені і уряд заробив на цьому мільйони. Після, коли свята закінчилися, влада відразу згадала про коронавірус і закрила всі підприємства. Нам нічого їсти. Відомо, що ситуація з поширенням коронавірусу вийшла з-під контролю після новорічних свят. Тоді до країни прибуло близько 80 тисяч ліванців, які проживають за кордоном. Наразі в країні критично не вистачає вільних місць у лікарнях. Ускладнює становище і фінансова криза в Лівані, яка триває вже 2 роки. Тетяна Остролицька. Новини «Правда тут».